Антенний крадій. У Сумах охоронна сигналізація врятувала майно державного підприємства від зловмисника. Подробиці далі. До поліції охорони надійшов сигнал про спрацювання тривожної сигналізації горища однієї із багатоповерхівок міста, де встановлено вартісне антенне обладнання та технічні засоби систем радіомоніторингу «Укрчастотнагляд». Завдяки тому, що об'єкт було обладнано охоронно-пожежною сигналізацією, група затримання поліції і охорони прибула на місце за лічені хвилини і затримала зловмисника. На місці виявили пошкодження запірного механізму вхідних дверей горища та затримали невідомого громадянина, що мав при собі слюсарні інструменти. У затриманого було виявлено стамеску, якою він відкривав двері, а також 12 ампул димедролу. Затриманим виявився 30-річний сумчанин. Раніше він вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за крадіжки та був засуджений. На даний час чоловіка доставлено до відділку поліції, проводиться перевірка. Марина Пільтяй, новини СТС.